Вітаю, друзі! З вами Яна Заплатинська та програма «Мотиватор». А ми продовжуємо відкривати для вас нові і цікаві навчальні заклади. Хоча вступна кампанія вже завершилася, ми розуміємо, що ми повинні працювати цілий рік, аби показувати вам унікальний та дуже цікавий контент. А який навчальний заклад ми відкриватимемо сьогодні, ви дізнаєтеся трішки згодом. До речі, у минулому випуску ми відвідали коледж сержантського складу. І ця програма зібрала безліч лайків і переглядів. І це для нас нова порція мотивації працювати для вас. Тому мерщі переходьте на наш YouTube-канал, переглядайте цю програму і залишайте свої відгуки. Можливо, ви вже здогадалися, а ми знаходимося на вулиці Пулюя і завітали у Львівський професійний коледж готельно-туристичного та ресторанного сервісу. І сьогодні ми відкриваємо тут напрямок офіціант-бармен. Зручно влаштовуйтесь, буде цікаво. Доброго дня, розкажіть про ваш навчальний заклад. Вітаю вас у нас. Наш навчальний заклад має понад 60 років. За цей довгий період ми багато разів вдосконалювались і на сьогодні маємо можливість готувати 14 робітничих професій. Ці професії мають свій напрямок. Ну, основний профіль наш – це харчові технології. Також ми готуємо професії для ресторанного сервісу та сфери гостинності. Основними професіями на сьогодні – це є агент з організації туризму, офіціант, бармен, кухар, кондитер та молодший бакалавр спеціальності харчові технології. Наш навчальний заклад славиться напрямками, які є дуже актуальними в сфері обслуговування. Також ми пропонуємо нашим студентам проходити стажування за кордоном. Для цього треба знання іноземної мови. Тому основне викладання в нас є англійська, але з 1 вересня кожного освітнього року ми пропонуємо факультативно готувати польську мову та німецьку. Аудиторії, тобто теоретичне навчання, проходить в сучасних обладнаних кабінетах та лабораторіях. Розкажіть про умови вступу на спеціальність офіціант-бармен. Так, для того, щоб вступити в наш заклад, потрібно зайти на офіціальну сторінку сайту Львівського професійного коледжу готельно-туристичного та ресторанного сервісу і в рубриці «Абітурієнту» ознайомитись з правилами вступу. Але якщо коротко, то правила вступу полягають в наступному. Вже з 1 січня кожного року ми відкриваємо приймальну комісію. Документи можна подати як очно, так і онлайн. Для 9-го і для 11-го класників ми пропонуємо вступні тестування після проходження додаткових курсів з української мови і літератури, англійської мови і математики. Після проходження курсів здається тестування і проходиться усна співбесіда. Яна, ми зараз з вами знаходимося якраз в одному із приміщень нашого навчального ресторану «Діамант». Тут наші студенти проходять виробниче навчання. І реальні гості наші, які бажають тут погостюватися, відвідати, мають можливість поспілкуватися з нашими студентами і оцінити їхню професійність. Офіціант-бармен базується на класичних правилах обслуговування. Студенти проходять повний теоретичний і практичний курс, який допомагає їм у майбутній роботі. А значна увага приділяється психології роботі у колективі, адже це дуже важливо у ресторанному бізнесі.
Доброго дня! Розкажіть, які предмети вивчають студенти на спеціальності офіціант-бармен? Офіціанти-бармени вивчають такі предмети, як товарознавство, барна справа, організація обслуговування в ресторанах та барах, ну, іноземну мову. А як проходять практичні заняття у студентів? Практичні заняття в студентів проходять переважно в навчальних закладах, тобто переважно в наших навчальних ресторанах, в головному корпусі, також тут ресторан «Діамант». Звичайно, що приходять практику по ресторанах по місту Львову, так звичайно, що і за кордоном, які навчаються на студенти. А чи використовуєте ви сучасне обладнання у навчанні? Так, звичайно. У нас в ресторані «Діамант» працює дуже багато обладнання різного, які використовуються бармени. Це такі кавоварки, кавомолки, блендери, ну і людогенератори, само собою. Звичайно, що у нас є основна система, це є комп'ютерна система, яка в комп'ютерній системі вложена система «Сервіо». Це дуже зручно працювати офіціантам, барменам, приймати замовлення. Вони працюють також на комп'ютері, яке переходить за звичайне замовлення, чи на кухню і на барі залишається. І є безготівкова і готівкова система, само собою, яке зручно також людям зараз працювати і розраховуватися. Паралельно теоретичним заняттям студенти проходять практику, яка повністю імітує робочий процес. Це обслуговування клієнтів, видача страв та напоїв. Дня, розкажіть про навчання на спеціальності офіціант-бармен. Доброго дня, мене звати Іван, я навчаюся на другому курсі професії офіціант-бармен. Коли був вибір вибрати між коледжами Львова, я вибрав саме цей коледж, тому що тут можливе стажування за кордоном, досконале вміння і навички офіціанта і бармена, і також вивчення іноземної мови. Офіціант-бармен має володіти багатьма навичками. Він повинен бути психологом, комунікабельним, вміти правильно розмовляти з клієнтом. А також йому потрібно бути ввічливим, дотепним та винахідливим. До речі, цікавий факт. За день офіціант-бармен проходить до 30 кілометрів шляху і переносить до 3 тонн вантажу. А його робочий день триває 12, а деколи 15 годин. Це важкі фізичні навантаження. А це барменська аудиторія, у якій проводяться практичні заняття і майстер-класи для майбутніх барменів. Офіціант є господарем залу. Він організовує і підготовлює зал до прийому відвідувачів. Він досконало вміє сервірувати столи, а також знає рецептуру приготування страв та напоїв. І насамперед вміє грамотно та делікатно спілкуватися з гостями. А чи допомагаєте ви працевлаштуватися своїм випускникам? Так, ми не тільки допомагаємо, ми гарантуємо 100% працевлаштування. Навіть скажу більше, ще під час виробничого навчання наші студенти можуть працювати в закладах нашого міста залежно від профілю професії. Це сучасні ресторани, готельно-туристичні комплекси. Ну і, звичайно, в нас на базі коледжу є реальні робочі місця в наших навчально-практичних центрах. Під час працевлаштування ми також акцентуємо увагу на закордонному стажуванні. На сьогодні, звичайно, це менший об'єм стажування закордонного в зв'язку з відомими нам обставинами ковіду. Але потужності нарощуються, і на сьогодні ми працюємо з такими країнами, як Польща, Німеччина, Болгарія.
Бармен – це обличчя кожного закладу. Він вміє якісно та правильно спілкуватися з клієнтами, а також знає рецептури усіх безалкогольних та алкогольних напоїв. Він вміє правильно оформлювати барну стійку, користуватися посудом та технікою. Професійний коледж – це місце, де панує людяність, творчість та фантазія. Тут навчаються люди, які прагнуть до знань. Це навчальний заклад для тих, хто бачить себе у майбутньому у сфері обслуговування. Отож, друзі, сьогодні ми відвідали Львівський професійний коледж готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Це щось новеньке, тому ми надіємося, що вам було цікаво. А на цьому все. З вами була ведуча Яна Заплотинська та програма «Мотиватор». До нових зустрічей, друзі!